Доброго дня, шановні сміляни. На годиннику 10:35, 8 березня. Перш за все, хотів би привітати смілянок, жінок зі святом 8 березня, побажати весіннього настрою, злагоди, благополуччя, перш за все, миру та перемоги нам. Подякувати всім жінкам-смілянкам про те, що піклуються про наші Збройні Сили України. Я розумію, що всі втомлені, але ми не зламні, ми обов'язково переможемо. Тому добра, миру, злагоди вам і гарного весіннього настрою. Щодо стану справ, ніч пройшла мирно, тихо, спокійно. Все працює відповідно, як і вчора. Вчора ми відправляли евакуаційний поїзд. Нагадаю, що він у нас буде відправлятися по непарним числам о 18 годині з Південного вокзалу. Забезпечення правопорядку здійснює територіальна оборона та поліція. Вчора був дійсно здійснений правопорядок, нормально, все вже без паніки, без лишньої суєти, був загружений потяг. Вчора ми ввечері, я по телеграм-каналу повідомляв, що ще домовилися з нашою дирекцією Шевченківських перевезень про те, що ще додатковий сьогодні поїзд буде о 14 годині на 350 місць. Тому хто бажає перевезення до Львова, абсолютно безкоштовне, будь ласка, можете скористатися цими поїздами. Інфраструктура працює, все в звичному режимі. Сьогодні ми вже о 7 годині ранку були на нараді в обласному штабі під головуванням Ігоря Івановича Табурця. Провели певні заходи, напрацювали певні плани дій. Обов'язково я буду повідомляти. Це і територіальна оборона, і наші Збройні Сили України. Були багато присутніх. Кожному нарізані свої завдання, в тому числі і мені. Зараз його оголошувати не буду. Ми будемо працювати в цьому напрямку, виконувати завдання військових. Тому що військові зараз як найбільше розуміють, що потрібно для оборони області, для оборони міста і для всього іншого. Тому ми в повному підпорядкуванні Збройних сил України, матеріально-технічним забезпеченням необхідним ми забезпечимо Збройні сили України, це і наданням техніки, і інших відповідних там матеріалів, що буде потрібно, ми все будемо забезпечити. Комунальні підприємства працюють 24/7, по виклику приїздять. Хотів би подякувати і підприємцям, ті, які відгукуються, відкликуються, ті, які мають вантажну техніку, ті, які мають автобуси. Є негативний приклад у нас в області одного із міст. Сьогодні Ігор Іванович наголосив щодо допомоги підприємств, підприємців, зокрема по техніці і по іншому. Якщо хтось сховав десь в гаражах, в ангарах, сьогодні військомат разом з поліцією вилучає техніку, тому хто має можливість допомогти, будь ласка, допоможіть. Сьогодні Збройні Сили потребують і мікроавтобуси, Збройні Сили, і вантажівки потребують, і ті самі, назвемо їх так, джипи, повноприводні машини для того, щоб пересуватися. Тому в кого є можливість допомогти, повідомляйте військомат, яка є техніка. Війна скінчиться рано чи пізно, але за допомогою всіх нас разом. Якщо ми зараз поховали техніку і всі сподіваються, що виїдуть там через тиждень, через два, люди добрі, ми не виїдемо, якщо не допоможемо нашим Збройним силам України. Тому наголошення було від Ігоря Івановича, попередити всіх, передати вітання. Нагадаю, що в одному із міст, вчора-позавчора, в одного із перевізників, який скривав техніку по гаражам і по ангарам, примусово було вилучено. Тому для того, щоб було все нормально, стабільно, демократично, я рекомендував би звернутися в військомат і сказати, яка в кого техніка є, хто може допомогти технікою Збройним силам України. В інших всіх напрямках у нас все тихо, спокійно, ми готуємося до оборони, але сподіваємося, що це буде оборона навчальна. Сміляни там і Сміла передавала вже якусь гуманітарну допомогу в ті регіони, де точаться вже бойові дії. Щодо гуманітарної допомоги, хотів би доповісти, я дякую смілянам. Ми передавали вже не один раз і на Київ, на Харків. Сьогодні ми відправляємо вантаж на Харків, сьогодні будемо збирати гуманітарну допомогу. Тому всі люди, які зносять цю гуманітарну допомогу до нас, ми збираємо по тим точкам, які ми озвучили, по садкам, по школам, по мікрорайону Машбуд, ринок Берізка. Ми цю допомогу збираємо, необхідні, у нас всі забезпечені. Ми кормимо свою роту охорони, ми годуємо військові частини, якщо за необхідності потрібно. Звичайно, запасів продуктів харчування по магазинам дуже мало, ми виділили кошти резервного фонду, але на сьогоднішній день ми не можемо купити необхідні ті запаси, які є.
Тому ми годуємо і за необхідності, якщо звертаються до нас 72-га бригада, у нас сьогодні поїдуть чи завтра поїдуть, хлопці повезуть потім на Харків, ми відправляємо гуманітарну допомогу, ту, яку зібрали сміляни. І крім того, приймаємо ми біженців чи переселенців, які їдуть з інших міст, ми приймаємо їх у себе, обов'язково годуємо. Подякувати хотів би ресторанно-готельному бізнесу, знову ж таки, які розміщають, які годують безкоштовно, і всім смілянам, які відгукуються на необхідну допомогу. Ну, зокрема, позавчора показав приклад, ми в телеграм-каналі звернувся з приводу БУшних мобільних телефонів. За півдня люди нанесли їх стільки, що ми військовим віддали, вони щиро дякували за те, що відгукнулися. Якщо буде необхідність в якихось індивідуальних випадках, я буду записувати, і ви будете відповідну точку, де ми зазначимо, будете зносити. На сьогоднішній день у нас поки що всього вистачає, ми поки що всіх забезпечуємо. Домовились з ДСНС, можливо, про розміщення пункту обігріву, якщо буде великий наплив переселенців на станції імені Шевченка. Сьогодні вокзал справляється з тою кількістю людей, які є, але якщо буде необхідність, ми розмістимо там палатку для обігріву, для гарячого чаю. Люди можуть скористатися, але сьогодні поки що необхідності такої немає. За необхідності ми мобільно це все зробимо і встановимо. З приводу оповіщення дуже багато звернень. Там не чутно сирени, там не чутно. Хочу нагадати, що склопакети, які металопластикові, дійсно важко почути сирену. В деяких мікрорайонах, зокрема там Мала Яблунівка, наш мікрорайон, дійсно її там немає сирени. Ми зараз працюємо, десь ми віднаходимо ці сирени. Десь ремонтуємо, і завтра, я думаю, ми вже змонтуємо в мікрорайоні Мала Яблунівка, сирену. Ну, не скажу, де вона буде знаходитися, але я думаю, що ми перекриємо цей район. Працюємо в цьому напрямку. Вчора з ладу там вийшла сирена на мікрорайоні Загребля. Ми її оперативно, дякую працівникам РЕМу, які виїхали оперативно, ми її відремонтували і все зробили. З приводу паливно-мастильних матеріалів, є ажіотаж у нас на заправках, ажіотаж є дійсно і у нас, можливо, якийсь, тому що паливно-мастильні матеріали з кожним днем все дорожчають і дорожчають. У нас є резерв палива, ми його створили, можливо, зараз докупимо, закупимо ще певну кількість паливно-мастильних матеріалів. Поки що ми забезпечені тижневим запасом, як мінімум, у нас є. Ліки, інсулін теж залишаються, а хто запитання від містян? З інсуліном дійсно є проблематика. Ми завезли його, я оголошував там в понеділок чи в неділю, ми завезли інсуліну на незначну кількість, скажімо так, і його розкупили, цей інсулін. Зараз дійсно є проблематика з інсуліном. Ми проводимо зараз з аптеками, його важко зараз знайти, важко зараз десь купити. Ми зараз проводимо наради, я думаю, що ми забезпечимо як мінімум інсуліном. Крім того, у нас проблематика відбулася з інсуліном, в якому сенсі, що люди, які були переселенцями, ми також їм не можемо відмовити в інсуліні. Вони також купили той інсулін, який у нас був в аптеках. Тому знаємо про ці проблеми, знаємо про всі звернення, які ви звертаєтесь. Ну, моніторять люди звернення і відповідне реагування у нас відбувається. Також була проблематика там з приводу солі немає. Ну, потерпіть, будь ласка, я знаю, що по всій Україні є проблема з сіллю. Ми зараз забезпечимо, я на завтра там домовився про закупівлю 3 тонн солі у відповідного підприємця. Ми за ті благодійні кошти, які внесли люди, які внесли підприємці, ми завтра поїдемо, купимо 3 тонни солі, забезпечимо якийсь резерв. Якщо будуть відновлені поставки солі, ну дай Бог, ми нею не скористаємося. Якщо буде дійсно проблематика, то 3 тонни солі ми завеземо і будемо тоді, можливо, по якимсь торговим точкам роздамо, пофасуємо. Пофасують торгові точки і будемо містянам роздавати в невеликій кількості. Ну, поки що це одиничні випадки. Я думаю, що багато солі не зійшлися, як то кажуть, тому можна поки що обійтися і без солі. Ми забезпечили там, трішки заробили запаси м'яса, трішки заробили запаси риби, круп, розмістили їх у відповідних місцях. Тобто робимо якийсь стратегічний запас, хоча б на тиждень, щоб у нас був для соціальних закладів, для лікарень, для працівників соцсфери і для незабезпечених людей. Тому трішки готуємося до такої харчової кризи, але я думаю, що вона нам не знадобиться. Тому що ми бачимо, сьогодні Черкащина мирна, сьогодні на Черкащині нема війни, сьогодні ми живемо тут спокійно, тихо, ракетні і повітряні тривоги ми переживаємо поки що в підвалах, але мирно, тихо. Тому миру, добра нам, ми обов'язково переможемо, все буде Україна і слава Україні!